В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Як людям, чиє майно було, власне, зруйновано чи постраждало внаслідок війни, отримати компенсацію? Про це нам сьогодні розкаже адвокат Роман Коган. Ну що, Романе, по-перше, чи можна вже отримати компенсацію, чи ні? Бо розмов про це багато, а по факту? Доброго дня, дякую за запрошення на ефір. Щодо чи можна? Ще ні. На жаль, закон щодо порядку регулювання видачі компенсації, про присудження такої компенсації, на жаль, ще повноцінно не прийнято. Прийнято лише закон у першому читанні у квітні місяці. Він взятий, цей проєкт, як за основу і, ймовірно, коли він буде прийнятий, він буде працювати в тому вигляді, в якому він є зараз. І, в принципі, можна говорити про те, що є зараз, і що можна зробити зараз для того, щоб потім, коли цей закон приймуть, не залишитись без компенсації. Оскільки, все ж таки, держава працює в нас за заявочним принципом, і якщо не зробити усіх необхідних дій зі свого боку, компенсацію така людина не отримає. Ось так. А щодо того законопроєкту, який є, що він передбачає, наскільки там детально все розписано? Так, законопроєкт є. В законі, законопроєкті передбачено, що буде створена комісія з розгляду відповідних заяв про отримання компенсації за пошкоджене майно, яке було пошкоджено внаслідок військових дій. Відповідно, в даному законі розписано, які документи необхідно подати, які дії необхідно подати та строки на подання такої заяви на компенсацію. Закон, який є, законопроєкт у тому вигляді, в якому він є, передбачає, що таку заяву на отримання компенсації можна буде отримати під час дії воєнного стану та 90 днів після його закінчення. Тобто, якщо воєнний стан закінчиться, 90 днів пройде, ви вже не зможете подати таку заяву на компенсацію. Тобто, держава вже зараз каже про те, що буде обмежені строки на подання такої компенсації. Тому поки воєнний стан діє, тим особам, які постраждали внаслідок війни, в них було втрачено таке майно, потрібно робити якісь дії вже зараз, щоб потім, коли закон вже буде прийнято, коли буде вже форма заяви, до якої буде долучатися пакет документів, який ви будете збирати, щоб це відправити швидко і, відповідно, стати, в першому черзі. Якщо орієнтуватися на цей законопроєкт, які документи треба підготувати вже наразі? В законопроєкті безпосередньо розписано про те, що ви маєте подати документи про те, що ви є власник, докази про те, що майно було пошкоджено, необхідно зробити оцінку майна, звіт про оцінку майна у особи, яка займається відповідною діяльністю та ліцензована на оціночну діяльність. На підставі цього звіту буде формуватися розрахунок, який вам буде компенсовано за відповідне пошкодження. Але це можна робити, якщо не після прийняття законопроекту, є дії, які потрібно зробити зараз. Якщо у вас пошкоджено майно, і ви плануєте на подання такої компенсації. Перше, це за можливістю відновити, якщо у вас були втрачені документи про право власності. Тому що багато хто постраждав, багато в кого документи були втрачені, або документи десь знаходяться в невідомому або відомому для вас місці, але окремо від вас. Потрібно віднайти ваші документи про те, що ви є власником, або ви є спадкоємцем померлого власника. Так, такі, на жаль, ситуації також бувають, коли людина загинула, його майно пошкоджено, і в цій людини є спадкоємці, родичі, які так само при вони, по-перше, отримують у спадщину це пошкоджене майно, а по-друге, вони будуть мати право на
відповідну компенсацію для відновлення цього майна. Відновлюємо документи, знаходимо документи. Багато в нас є інформації в реєстрі нерухомого майна, який в нотаріуса можна зробити відповідну довідку. Але є таке майно, право власності якого, на жаль, немає в електронному форматі в реєстрі, оскільки це майно було придбано до 2007-2006 року, коли ще не було електронних реєстрів. Все це найкраще було б відновити, зробити відповідні запити до БТІ, архіву БТІ, коли БТІ ще реєструвало відповідні правочини. Відновлюємо документи. Друге, якщо ви знаходитесь не на окупованій території, органи державної влади діють безпосередньо на території, де ваше майно пошкоджено, я би рекомендував зафіксувати, що ваше майно дійсно пошкоджено, оскільки як буде потім і як буде держава розглядати ці заяви, щоб ніхто не сказав, що це у вас так і було. Ну, об'єктивно, я як юрист рекомендую наперед збирати докази та факти того, що ваше майно дійсно пошкоджено. Як це робиться? Якщо будинок було пошкоджено відповідним там чином, снаряд, ракета, ну, будь-що, внаслідок саме от військових дій. Перший, хто приїжджає на таке місце, це служба з надзвичайних ситуацій. Рятівники, які приїжджають на об'єкт пожежогасіння або руйнації, вони проводять там необхідні дії щодо рятування життя. Да. Пожежі, але так, після того, як рятівники закінчують свою роботу, вони зобов'язані скласти акт про те, що вони виїжджали на це місце, що вони там робили та чому це було потрібно робити. Тобто в відповідному акті служби з надзвичайних ситуацій буде розписано, що будинок було пошкоджено внаслідок того чи іншого. Тобто в ДСНС потім можна цей акт буде попросити або ж взяти номер його? Ну, не номер, а попросити дійсно акт. Ви як власник маєте право запросити в ДСНС акт про те, що була надзвичайна ситуація саме за цією адресою і що там відбулося, оскільки це розглядається, ну, вже співробітниками ДСНС, і там все буде розписано, що ваш будинок було зруйновано внаслідок, ну, не дай Бог, там, авіаудару, або ще якимось чином. Отримали акт з ДСНС. Друге, правоохоронні органи, поліція та прокуратура все одно реєструють кримінальні провадження за наслідками прильотів та пошкодження майна, загибелі людей. Ви як власник можете і маєте звернутися до, наприклад, прокуратури та заявити, що саме до вашого будинку було здійснено ось такі агресивні дії, було зруйновано будинок внаслідок збройної агресії. Відповідно, за вашою заявою мають зареєструвати кримінальне провадження, зазвичай це стаття щодо порушення принципів війни, правил, традицій, там стаття розписується, що саме правоохоронні органи виїжджають на місце, ну, мають виїжджати, як це насправді буде, ще загадка, виїжджають на місце такої ситуації та, відповідно, вже у себе фіксують, що будинок було пошкоджено внаслідок збройної агресії. Зафіксували, що ваш будинок було дійсно зруйновано не через те, що у вас газовий балон зірвався у будинку. Тобто акт від ДСНС, акт від прокуратури, поліції, так, ті, хто були на місцях. Чи мають бути там ще якісь служби, від яких потрібно вимагати, просити, запрошувати, власне, акт якийсь? Ну, на даний час в законі це не прописано, що ви маєте це зробити. Це ваші рекомендації? Але моя рекомендація як юриста – це зробити, щоб потім ніхто не сказав, що ваш будинок було зруйновано за інших обставин. Ви самі його зруйнували. Як зараз у недо
недолугому сусіді в Росії кажуть, що білгородці самі розбивають свої вікна, щоб отримати компенсацію і казати, що це українці розбомбили їх. Дивина яка, так? Так. Скажіть, будь ласка, чи треба щось фотографувати особисто? Звичайно. Звичайно, ви маєте також самостійно зафіксувати усе, що було зруйновано у вашому будинку. За можливості максимально сфотографувати усе. Але оскільки для того, щоб у майбутньому отримати компенсацію, потрібен розрахунок цієї компенсації, а це саме звіт суб'єкта з оціночної діяльності, ви маєте запросити до свого будинку, на жаль, за власні кошти суб'єкта з оціночної діяльності, хто буде проводити. Скільки приблизно коштує такий експерт? Залежить від експерта і залежить від місця, де це відбувається. Оскільки я пам'ятаю ще ціни для просто купівлі-продажу майна, запрошувалася оцінка. Які там ціни? Скільки? В середньому? Ну, я вам так не відповім. Не скажу, ну, високі? Близько тисячі. Я думаю, що від 1000 гривень це буде коштувати. Але як це буде насправді, ну, все залежить від суб'єкта оціночної діяльності. Суб'єкт оціночної діяльності – це незалежна професійна діяльність, такий спеціаліст також приїде до вашого будинку. І для того, щоб зробити офіційний звіт, він також має самостійно зафіксувати усі ці руйнації, тобто зробити відповідні фото. Зрозуміло. Фотографії зробили, і самостійно зробили, і експерт зробив фотографії. Так. А чи є в законі хоч приблизно в відсотках, скільки відсотків від вартості всього пошкодження має виплатити потім держава? В законі передбачено, що саме відповідно до звіту оціночної діяльності. Тобто 100%. Тобто 100%. Але коли держава почне бачити ці цифри, вона буде, ну, на мою думку, щось робити щодо того, що там оцінка неправильно проведена, що це за висока ціна. І вже буде можливо замовляти самостійну оцінку. Як це буде насправді, ще буде загадка. Тобто буде ще додатковий аналіз кожної заяви, кожної заяви. Так, звичайно, комісія буде розглядати кожну заяву окремо. Можливо, навіть будуть комусь відмовляти або казати, що комісія вважає, що це завищена сума оцінки, тому потрібно менше. А ваше право погодитись або оскаржити таку відмову у суді. У суді. Так, наприклад. Як це буде, ми ще не знаємо, оскільки немає чітко регламентованої процедури, вона ще не прийнята. Щодо законопроекту, як ці заяви будуть подаватися? І куди? По-перше, буде комісія, як орган тимчасовий, який буде розглядати усі ці заяви. Безпосередньо до нього йти пішки не буде потрібно. Цю заяву можна буде подати онлайн через додаток «Дія». Це можна буде зробити через Центр надання адміністративних послуг, якщо ви хочете у паперовому форматі все це зробити, або через нотаріуса. Ну, от вирішили, що нотаріус також має право на прийняття таких заяв. І відповідно ця комісія буде розглядати вашу заяву. Законом передбачено, що така заява розглядається не більше 30 календарних днів. І також законом передбачено черговість надання таких компенсацій. Коли утворюється така черговість, я розумію, що люди, які не мають відповідної пільги, передбачено, що першочергово буде виплачуватися компенсація учасникам бойових дій, інвалідам першої-другої групи та багатодітним сім'ям. Добре. Давайте послухаємо питання. Скажіть, будь ласка, а претендувати на компенсацію зможуть тільки громадяни України, чи громадяни інших країн, які зараз проживають і постраждали, також мають на це право? Якщо ці громадяни – власники цього майна, офіційні власники, то відповідно на цю компенсацію вони мають розраховувати. Але для того, щоб це зробити, потрібно зробити відповідні дії, які я розповів тільки що.
І скажіть, будь ласка, чи будуть якось відстежуватись те, що кошти було витрачено саме на відновлення свого майна? Мабуть, це буде окремий якийсь счет, або як це буде все відстежуватись? Ця процедура щодо окремого рахунку або якось перевірки, як були витрачені кошти, немає. Можливо, це будуть просто живі гроші, і ви будете розпоряджатися ними, як захочете. Але законом в тому вигляді, який він є, передбачено, що є альтернатива. Окрім отримання коштів, живих коштів на свій рахунок, є можливість стати у чергу на отримання майже аналогічного об'єкту нерухомості. Тобто держава там із якогось фонду виділить вам цю квартиру або будинок. На практиці, коли держава каже, що вона щось виділить із свого якогось фонду, це, на жаль, погано. Оскільки в нас і зараз, і до війни було багато програм, коли комусь щось мали видати, якийсь об'єкт нерухомого майна, житло, то такі люди роками стоять у черзі. У мене була справа, особа, як молодий спеціаліст, у 89-му році ще стала на квартирний облік. Вона вже не молодий спеціаліст, вона квартиру ще не отримала. Угу. Ще питання? Скажіть, будь ласка, чи плануються законопроекти, які будуть передбачати отримання компенсацій за пошкоджені або знищені внаслідок військової агресії транспортні засоби чи гаражі, можливо, громадян України? Транспортні засоби. Щодо транспортних засобів, я в цьому законопроєкті не бачив, але, можливо, це довнесуть або ми щось не дочитали. Ми казали, мабуть, що держава перш за все буде компенсувати все ж таки житло, це перша необхідність. Як буде із іншим пошкодженим майном, побачимо на практиці. Ну так, просто спікера готували сьогодні саме на житло. Да. Я хотів би додати, що це стосується не тільки майна, яке вже введено в експлуатацію, вторинна нерухомість, тобто квартира, будинок. Ще також цей закон стосується і інвесторів, які вклалися в забудову. Ті, хто хотів купити квартиру на стадії будівництва. Вже ж багато ситуацій, коли об'єкт незавершеного будівництва, він також було пошкоджено і, можливо, навіть і неможливо добудувати. Тобто теоретично такі люди також нехай збирають документи. Оскільки вони сплатили повну ціну за квартиру в будинку, який ще не збудовано. Але можливо тут буде корупційна складова, оскільки на якому етапі будівництво не завершено. На етапі котловану, коли будинок майже добудовано. Тобто все це дуже багато питань, оскільки цей проєкт закону взято за основу, який він буде у фіналі, ще невідомо. Скоріше за все, буде змінюватися, так, уточнюватися. Да. Оскільки, якщо от взяти щодо недобудови, чи дійсно там було пошкодження, чи він просто недобудований, усе це потрібно буде на практиці розглядати, аналізувати. Так. Я дуже дякую вам за чудове роз'яснення. Дякую за запрошення. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був адвокат Роман Коган. Говорили про те, як людям, чиє житло постраждало внаслідок війни, отримати компенсацію, власне, за такі руйнації. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися.